Берці замість підборів. Суто чоловічий. Раніше навчальний заклад готується до першого випуску дівчат. До ліцею імені Івана Богуна вони вступили 2 роки тому і весь цей час опановували військову справу на рівні з хлопцями. Тепер вони вміють захистити себе, інших, а дисципліна для них не порожній звук. Із випускницями поговорила Ірина Баглай. Раз, два, три. Раз, раз. Прямо. Дівчата до зброї. 2 роки тому набір взводу дівчат у суто чоловічому військовому ліцеї став революційним. Із 32 претенденток 20 пройшли всі випробування. До іспитів – триетапний рівень допуску, фізична підготовка, психологічна готовність та медкомісія. Найважче це був перший курс – полігон, тому що ми ще дівчата були маленькі, перший раз далеко від дому, і тут все сплановано, все чітко. 14-річним дівчатам довелося на рівні з хлопцями навчатися і виконувати всі завдання. І ось 2 роки, як вони просинаються не пізніше 7-ї. День починають не з кави, а з пробіжки і ніякого мейкапу. Не можна запізнюватись нікуди. Ну, дуже важко, оскільки марширувати. Ми дуже багато часу проводимо на плацу. Ну, тому... Але пізніше звикаєш. Увесь день розписаний по хвилинах. Дисципліна і порядок у всьому, починаючи від ліжка. Одну ми складаємо сюди, ставимо, а другу так. І робимо такі кантики. Скільки часу на цьому буде? Ну так, як рука набита, хвилини 2. У всіх має бути ідеально, це армія. Гардеробна лицеїстки – лише 1 шафа. Але вони зізнаються, порівняно з хлопцями, і це розкіш. З одягу – нічого зайвого. Парадну форму і звичайну форму, в якій вона в повсякденному житті. І також маємо звичайну польову форму на вихід у поле, полігон. А ще термобілизна та 2 пара берців – зимові. Щодо туфлів – жорсткі вимоги. Каблук сантиметрів 3-4. Коли приїжджаю додому, мені вже незручно в звичайних туфлях. Замість дамської сумочки військовий планшет чи не втричі старший за свою хазяйку. І в ньому лише конспекти. Користування телефонами суворо регламентоване. У нас є спеціально відведений час з 5 до 5:40. Та попри всю аскетичність життя в ліцеї, від жодної не почуєш, що жалкують про свій вибір. І майже всі планують продовжити навчання у військових вишах. Ми вже маленькі, але ми можемо зробити великий крок до оберігання нашої держави. Бути першим найскладніше. Нині на одне місце в ліцеї в жіночому взводі неабиякий конкурс – до 5 претенденток. Набір дівчат – цінний досвід і для викладачів та офіцерів. На ходу довелося, так би мовити, модернізувати саме навчання. Але на поблажки не пішли. Нас, скажу, такого не вчили, що для дівчат, що тільки треба, щоб авторитетним, щоб хлопець був, тоді вони слухаються. А дівчат, ну, ми внесли такі корективи, це наше рішення можливо, і зараз вже другий йде набагато краще. Наша мета – їх зробити відповідальним, привити їм почуття відповідальності за доручену ділянку роботи. Сильною ж стороною саме дівчат-ліцеїсток є наука, а от із психологічною стійкістю доводиться працювати, зізнається керівник ліцею. Та Ігор Гордійчук переконаний, гендерна рівність у військових вишах, що давно вже є нормою в іноземних країнах, досяжна і в Україні. Ми думаємо, швидше подолаємо, що ми за 3-5 років, наші дівчата будуть не гірші. І ще одна перевага з ліцею – вже півроку, як богунівці під крилом командування сухопутних військ. Побудовані стадіони, у планах свій басейн, а для випускників – відкриті двері військових вишів. Зараз в них унікальна можливість, тому що вони зараз ліцей в складі сухопутних військ. І саме в сухопутних військах зараз зібрана практично найбільша кількість вищих військових навчальних закладів. Більшість вихованців ліцею – це нащадки династії військових. І від 14-го року професія захищати батьківщину стає дедалі престижнішою. Тож і кількість абітурієнтів, вихованих у ліцеї, сягає вже 80%. Ірина Баглай, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».